Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал. Приємного перегляду! В Ужгороді керівникам закладів загальної середньої освіти області вручили ключі від 16 нових шкільних автобусів «Еталон». Відомо, що це адресна освітня субвенція на придбання шкільних автобусів для загальноосвітніх шкіл Закарпаття. На 2020 рік в області заплановано придбання 21 шкільного автобусу. На суднобудівному заводі «Нібулон» почали збирати корпус несамохідного судна проєкту НБЛ-91. Зазначається, що після спуску на воду на судні одразу стартували добудовчі роботи. На сьогодні там уже повністю прокладено кабельні лінії. Закінчуються роботи з монтажу обладнання, добігає кінця і фарбування сухих відсіків. Щойно фінішують ці роботи, судно вирушить на швартові випробування та буде передано замовнику. Вперше в Україні провели операцію з пересадки підшлункової залози. Трансплантацію провели у Львівській лікарні швидкої медичної допомоги. Цієї ж ночі від померлого донора трансплантували ще 3 органи – серце і 2 нирки. Таким чином 3 людини отримали шанси на життя. Зазначається, що донором став 38-річний мешканець Львівської області. Рідні підписали дозвіл на донорство. Нирку і підшлункову отримав 45-річний львів'янин, який з дитинства хворів на цукровий діабет, а останні кілька років ще й на ниркову недостатність. Операція подарувала йому шанс вилікуватися від обох хвороб. Ще одну нирку отримала 30-річна жінка з Волині. До цього вона 3 роки була на гемодіалізі, а нове здорове серце отримав 45-річний чернівчанин. 3 роки тому він мав запалення легень, інфекція вразила серце і воно не могло качати кров. Артилеристи окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського Військово-морських сил Збройних сил України боролися за право називатися кращим артилерійським розрахунком. 2С1 «Гвоздика», МТ-12 «Рапіра» та БМ-21 «Град» оперативно-тактичного угрупування «Схід». За словами начальника групи бойового застосування ракетних військ та артилерії, захід було проведено з метою вивчення досвіду використання артилерійських підрозділів в районі операції Об'єднаних сил, удосконалення професійної майстерності командирів розрахунків та старших навідників, підвищення рівня польового вишколу і теоретичних знань, умінь та навичок, які необхідні для виконання успішних завдань за призначенням. За словами командувача військ, в зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України, переоснащення військ стане одним із низки масштабних проєктів, що заплановані на наступний рік. Наступного року планується реалізувати низку масштабних проєктів, зокрема, укомплектувати бригади і окремі батальйони морської піхоти цифровими засобами зв'язку виробництва компанії L3 Harris Technologies з урахуванням матеріально-технічної допомоги на 100%. Також він додав, що Міністерство оборони планує організувати процедуру укладання офсетного договору з L3 Harris. В ньому мають бути прописані окремі пункти, що дозволяють Збройним силам більш ефективно та широко застосовувати американські радіостанції. Зокрема, мова йде про створення в Україні сертифікаційного центру з обслуговування та ремонту поставлених радіостанцій Harris та розробку і виготовлення конструкторської документації. Перший комплекс протикорабельного ракетного комплексу РК-360МЦ «Нептун» може бути поставлений до підрозділу Військово-морських сил Збройних сил України за 9-12 місяців. Розрахунок йде від початку необхідного фінансування цієї закупівлі і до передачі готового продукту замовнику. Про це в інтерв'ю розказав генеральний конструктор конструкторського бюро «Луч». З назначених 9 місяців генеральний конструктор конструкторського бюро «Луч» розбив на 3 різнозначні частини, на які потрібно провести закупівлю необхідних матеріалів та комплектуючих, здійснити виробництво та стільки ж часу на приймально-здавальні випробування як виробу, так і комплектуючих. Тобто, у разі необхідного фінансування перший комплекс в кількості батареї або дивізіону може бути виготовлений та поставлений за 9-12 місяців. БТР «Отаман» 6х6, який розроблений приватною компанією «Практика», пройшов заводські випробування вогневих можливостей машини. Проект «Отаман» 6х6 враховує останні тенденції розвитку колісної бронетехніки,
підвищений бронезахист, наявність мінозахисту, великий запас вантажопідйомності, модульність, максимальна мобільність та високий ступінь цифровізації. Отаман 6х6 сконструйований як модульна платформа, на базі якої, окрім версії бронетранспортера, можливо створити мобільну мінометну систему, командно-штабну машину, санітарну та навіть колісний танк. У якості БТР він оснащується бойовим модулем БМ-3М «Штурм», який також встановлюється на БТР-3. Арсенал цього модулю включає 30-мм автоматичну гармату, що має скорострільність у 330 пострілів на хвилину, кулемет та автоматичний гранатомет. 143-й центр розмінування придбав підривні машинки ПМ-2020 українського виробництва компанії «Електрогідравліка». Сума закупівлі складала 66 600 гривень, що на 400 гривень менше від спочатку анонсованої на тендері. Також ці підривні машинки замовив 201-й навчальний центр у кількості 18 одиниць за 133 320 гривень. Підривна машинка – це переносний пристрій для електричного підривання зарядів вибухової речовини. Нібулон подав найменшу цінову пропозицію на ремонт судна розмагнічування Балта проекту 130 зі складу Військово-морських сил Збройних сил України. Згідно з даними аукціону, їх остаточна цінова пропозиція склала 13 мільйонів 40 тисяч гривень, при тому, що початково очікувана вартість складала 22 мільйони гривень. Тобто держава зможе зекономити на ремонті майже 9 мільйонів гривень. У Німеччині на заводі Airbus Helicopters виготовили другий гелікоптер H-145 для управління авіації та поліції на воді Національної поліції України. Повідомляється, що вертоліт вже проходить льотні випробування. Перший H-145 для поліції України появився ще в травні 2020 року. На цей момент в Німеччині на ньому відбувається навчання українських фахівців. Відділ з правоохоронних питань Посольства США подарував Національній поліції України 66 позашляховиків задля підтримки розширення програми «Поліцейський офіцер громади» для сільських громад по всій Україні. Наголошується, що загальна кількість транспортних засобів, подарованих відділом з правоохоронних питань Посольства США, за цією програмою тепер зросла до 124. Перша окрема танкова Сіверська бригада відпрацювала злагодженість танкових екіпажів, зазначаючи, що з метою підвищення навичок особового складу в тактичних діях розпочато тренування, відпрацьовано практичне приведення озброєння танка до нормального бою. Повідомляється, що ускладнює справу палюче літнє сонце, від якого в полі не сховаєшся. У понеділок, 10 серпня, відбувся запуск паромного сполучення Орлівка-Ісакча на українсько-румунському кордоні. Зазначається, що зміна прикордонних нарядів після отримання наказу на охорону державного кордону вперше приступило до виконання завдань в пункті пропуску через державний кордон на території товариства з обмеженою відповідальністю «Паромний комплекс Орлівка». Прикордонники Ізмаїльського загону проводитимуть оформлення вантажних транспортних засобів, поки за рішенням сторін через пункт пропуску можуть прямувати лише вантажівки. Прес-служба 169-го навчального центру Десна показала, як готують строковиків призиву «Весна-2020». Днями солдати строкової служби 300-го навчального танкового полку відпрацювали вправу з обкатки танком та подолали психологічну смугу перешкод. Навчання відбувається в умовах з максимальною імітацією бойових дій. Звукові ефекти, димові шашки, вогонь. 10 кілометрів дороги Н-26 Сєвєродонецьк, станиця Луганська, яку оновлять повністю в цьому році, здано в експлуатацію. На цій ділянці проведено роботи з холодного фрезерування старого дорожнього покриття. Проведено укладання основи органомінеральної суміші. Влаштовано 2 шари асфальтобетону. Наразі із запланованих 193 кілометрів оновлено вже 133 кілометри доріг Луганщини. У планах ремонт ще з 210 кілометрів. На дорозі Р-51 Мерефа-Лозова-Павлоград наноситься розмітка. Розмітка наноситься із використанням холодного пластику. Такий матеріал забезпечує кращу видимість, підвищує безпеку руху, створює функціональне і естетично привабливе покриття, продовжує терміни використання. Цього року оновлено понад 50 кілометрів дороги Р-51 в Харківській області. Наразі всі роботи з влаштування дорожнього покриття вже завершено.
На ділянці дороги М18 Харків-Сімферополь стартувало влаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття. В цьому році на автодорозі М18 Харків-Сімферополь-Алуш-Ялта службою автомобільних доріг у Запорізькій області планується виконати роботи з капітального та поточного середнього ремонтів загальною протяжністю майже 123 кілометри. Дякую кожному за підтримку та перегляд. Також, якщо є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Крім цього, хочемо зробити анонс. 1 вересня ми відкриваємо новий канал про українські села та міста під назвою «На селі та у місті». Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску!